В лісі маркування є, думаю, проблем не буде вам пройти це. Ну і бажаю вам успішного фінішу. Аби успішно фінішувати, спочатку спортсменам, що у село Білин на Ковальщині приїхали саме, аби позмагатися у крос-триатлоні, треба кілометр пропливти. Друга фінішує Ольга, номер 119. Давайте підтримаємо. Потім 20 проїхати на велосипеді і ще 6 пробігти. Дистанцію загальною довжиною у 27 кілометрів найпершим подолав рівнянин Дмитро Стецюк. Ділиться особливо складною виявилася бігова частина, бо вона пролягала по ґрунтовій дорозі. Попри це йому вдалося обійти понад 60 суперників із Києва, Львова, Рівного, Луцька, Дубна, Вараша і самого Коваля. Такі змагання із крос-триатлону, що об'єднує три види активності, у громаді проводять вже вдруге. Минулого року, коли ми проводили ці змагання, вони сприймалися просто як знайомство з триатлоном ковальчан. А цього року ці змагання – це свого роду дар, привілей, який ми маємо завдяки нашим Збройним силам, які і зараз в ці хвилини боронять нашу країну на всьому фронті Півдня та Сходу України. І тут поруч, за якихось там декілька десятків кілометрів, вони також стоять на кордоні. Тож змагання «Коваль Триатлон Кап 2022», як більшість громадських заходів нині, проходили, аби підтримати наших захисників і наблизити перемогу. Кожен з наших спортсменів вніс свій благодійний внесок на фонд НГУ, де служать багато наших ковальчан, от, в батальйоні генерала Кульчицького. Паралельно з триатлоном проходили змагання з дуатлону. Учасники лише бігли та їхали на велосипедах. Удача усміхнулася лучанину Леоніду Музичуку. Він став переможцем у цій дисципліні. Ольга Матвєєва, 12 канал.